цифри. Козаки, газку, газку. Київ Е1 до бою. Легендарний Хаймерс нарешті на громадське, пані та панове. У 2022 році, коли Україна вперше отримала цю американську систему залпового вогню, вона змінила ситуацію на полі бою, зокрема на Херсонщині, і з тих пір ефективно працює на фронті. Сьогодні ми з військовими... Робота. Ой. Давай. Стоїмо, козаки, відбій. Відбій роботи? Так, так. Відбій, укриття. Викручуй, викручуй. Давай, давай, давай. Багато людей працює для того, щоб пустити одну ракету. Це не все так просто, як воно кажеться на перший раз. А часто у вас таке буває? Дозіровка така? Буває, так. Два по 3 рази на день може бути. Тобто доїдемо вже майже буде. Або флажка пропадає, або... Коли вперше почали застосовувати хаймерси, це була така дуже секретна зброя, взагалі не було про неї інформації, але було дуже багато мемів. Українці там у 22-му році багато жартували про хаймерси. У вас є якийсь улюблений мем про хаймерси або жарт? Наверно, кружечка попадалася десь в цьому. Там. Хаймарс намальований, написано, хто як не ти спалить мости. Як ви називаєте хаймерси? Хам'яки. А чого? Так якось пішло. Спочатку, щоб шифрувалися, скажімо так. Та якось так називали. Однією з перших хаймерси отримала 19-та ракетна бригада «Свята Варвара». Її бійці, відповідно, мають уже великий досвід застосування хаймерсів, також вражали багато жирних цілей. Зокрема, вони одними з перших також застосовували на полі бою атакамси ракети, які можуть летіти аж на 300 кілометрів. Чи працювали ви на атакамсах? Так. Звісно, так. І що, які у вас враження від першого запуску були? Ну, хто працював на точці, то То зрівнював зразу з точкою. зрівнював зразу з точкою, так. Ага. Бо і там одна ракета велика, тут одна велика. А так, саме цікавий це результат. Скільки найдалі ви стріляли? На максималочку 300. А от зараз ракети як себе проявляють? Та як і завжди. Проблем немає з ними. Російський РЕП, російське ППО, наскільки вони ефективні проти ракет до хаймерсів? Скажімо так, мінімально може там. В метрах. Якщо є навіть відхилення, якісь то і в там метрах. відхилення, то вони в метрах. В основному все. Влучає в ціль. Саме основне тут це ось комп'ютер. Де заводяться всі координати, і звідки, як ми працюємо. Все решта як в нормальній іномарці. Коробка автомат, кондиціонер для комфортності. Тут є кондиціонер? Так, Ви ним користуєтесь? так, А печка є? так. Ага. Як хороша іномарка, за 5 мільйонів машина, все є. Що вам найбільше подобається? Її мобільність і швидке застосування.
те, що вона проходима більш-менш хорошо, і від команди до завдання ракетного удару проходить мінімально часу. 10 хвилин? Можливо, і менше, і в залежності все від цілі. Можна зробити за 2-3, але це все залежить від поставлених задач. Освітлення, салон, фари, на ночне бачення теж маркер. Тут на коробка передач, Це така коробка передач? ну, автомат так. А як воно працює? Типу, просто натискаєте? Так. Все як А це зручно, коли на кнопочках? зручніше, ніж речагом. Серйозно? Так. А ви довго це підлаштовувалось? Ні, я думаю, та людина, яка їздила на машині, в якої є коробка автомату, Ні, ну да, без ми звикли стосу- правою рукою цю коробку. Та ні, тут нічого важкого немає. Тиск, масло, паливо, повітря на тормоза, спідометр, охолоджувальна рідина, на акумулятори зарядженість, ну і на спецчастину тут і тут. Угу. Спідометр бачимо, значить, максимум 120 км, так? Да, але тут є обмежувач, який більше 100 не хоче їхати. А це як? Ну, обмежувач прошита так машина, що 100 кілометрів і все, і вона далі відсікає. А на 100 ви ганяли? Та звичайно. Їдемо знімати роботу Хаймерса. Кит, то ви любите ганяти? Трошки є. Я скорость, да? Я швидкість. Скільки ви максимум їхали? Ну, більше машина не може. А от по полю в дощ він нормально проїжджає? Дощ, Так. ну, є деякі моменти, але нормально. В деяких випадках треба і поганяти. Ну, може нас поганяти. Да. Да, ви відчуваєте, що за вами полюють? Деколи. Як водію працювати на Хаймерсі? Ну, зараз цікавого мало. Цікаво було 22-23 рік. Зараз, на даний час, ну, машина як машина, робить свою роботу. Таке буденність. Угу. А чого 22-му було цікавіше? Ну, бо ми їх тільки в 22-му отримали. Новенькі, так? Да? Нові дороги, нові машини. Тоді було цікаво. Зараз так, є робота, зробили і слава Богу. Дрони, да? Турбують. Останнім часом так. Ви довго в цьому всьому розбиралися? Ну, ми навчались недовго, а в основному вже само навчання проходили вже тут, як ніби стажування. Угу. То ми стажувалися, теж садили вже більш опитних начальників там. Так само ми їздили на роботу, з ними вже стажувалися і вже це все якби поступово запоминали, вивчали, вже почали працювати самі і так до сих пір працюємо. Ви в дорозі вводите координати? Да. Ага. Це Командир отримує команду ніби командир вже виходить на нас, вже там передає нам циферки, ми вводимо циферки, та по дорозі вже їдемо працювати. Порядок з моєї машини не працює, щоб кадр був. Що казав? Їхні працювати, щоб кадр. Я пошукую машину. Саме головне, щоб не виникало ніяких лівих там Помилок. помилок і всього цього. Якщо машина працює ідеально, то
це більш-менш хорошо, нормально просто. А Мгм. коли виникають, так би сказати, вже при роботі, виникають різні помилки, і яких треба в ту, як би сказати, секунду виправити, Угу. щоб зробити той пуск, щоб все було типу, добре, то це зовсім по-другому. А ви з американцями консультуєте щодо помилок? Да. Не Да, підказують, так? Да, да, да. А їм цікавий ваш досвід? Вони питають ваші Конечно, враження? звісно, звісно. Да, їм цікавий досвід, вони хочуть побільше знати ніби як про цю машину, які там Мгм. помилки в неї, які що, нюанси, щоб на інших машинах ніби їх виправити. Чіп готові? Молодці, я бачу, що готові. Козаки, газку, газку. Чіп Г1 до бою. Плюс. Не так добре стоїть, я скажу. Хорош. Є? А я вийти не встигну. Ні, ви там трошки буде голосно. І де ж ваш кондиціонер? Припуску виключати треба. Так? Ми їхали всю дорогу з ним. А Ви... там, кстати, щось горить, бачите, прямо дим піднімається. Г1 плюс. Плюс очікую. Що, ви хвилюєтесь? Я? Ні. Ні? Чіп, повод, повод. Дивлюся, там горить щось просто. Він таку задоріб доверху чуть зробив. Полетіло, так? Розхід 1 пуск норма. Плюс, звертаємося. Колос, веди. От і все. Швидко, так? Да. Зараз треба швидко втекти. Бажано. Да. Колос, не спіши, оскільки просто ваші кадрі по дорозі. Опа. Так і зв'язку. Деколи після роботи з'являються пташки. Ми стараємося від них, так сказати, йти. Тоді таке відчуття є. А є от відчуття, що на початку це було вау, Хаймерс, а тепер, ну, типу, як РСЗВ та РСЗВ, багато вже їх отримали. От, ну, як звичайно, вже зброя стала. Та я б не сказав, ну, як раніше воно виконувало свої задачі, так само і зараз. Мгм. Просто зараз на слуху більше там фламінго, бо вони Мгм. йдуть за кордон. Типу, а ми більш сюди працюємо. Нам чим тихіше, тим краще. Мгм. Менше бачать, ми краще спимо. А ви думаєте, вони переламали цей хід Херсонської операції? Да, ще й дуже сильно. А як? Вони раніше були просто ненаказано себе дуже свободно почували. Скажімо так, робити великі скупчення людей там за 30-40 кілометрів. Трошки ми їх понаказували, бо в нас тоді не було такої зброї, щоб їх до них доставати. Появились хаймарси, ми почали до них доставати. Я думаю, так. Да. Угу. Скільки построєнь половили ними. Да? Знаєте, що саме обідне буде? Що зараз буде робота, побіжимо і воно згорить. Оце, блядь, не раз таке було. Це вже хтось вищиться буде, більшаться буде. А в нас таке було, що не було кому лишити. Все, виливай. Голубці викидали. Голубці викидали.
Роздариться. Є, да, буде таке? Да. То ви кажете, любите, да, оцю роботу? Яку? Готовити чи працювати? Служити. Да, ми обожнюємо. І роботи любить. Ми... Як в фільмі, це лучшая робота в мірі. Да. Ні, ну, я казав, в мене... Я на правильному місці, я себе чувствую там, де я маю бути. Я свою роботу знаю, я її роблю. Обично я знаєш, що це роблю? Доставка. Щикс. Щикс. Гайда їсти.